Пригажості медицина – синоніми, упевнені удільниці першого у історії обласної больниці конкурсу пригажості. За титул «Міс Вясна» у їм вирішили позмагатися 16 дівчат. У повсякденному житті вони віртуозно володують шприцами, кропільницями і допомагають з'явитися на світ новонародженим. На один день їм прийшлося виступити в ролі моделів, кулінарів і артисток. Девушки, как в основные, мы их не отбирали по модельным параметрам. Мы их избирали по параметрам артистичности, харизмы, чтобы они брали именно своей улыбкой и своей открытостью к зрителям. З дівчатами працювали педагоги по дефіле, хореографи, візажисти і фотографи Центру моди і пригажості «Хрустальна німфа». Підрихтовка довжилася місяць і усе діля нескольких годин конкурсу. У їм дівчатам треба було продефілірувати у медицинській спецвопраці, виконати творче завдання і покорити жюри своїми кулінарними здольностями. Для мене не вперше участвувати в конкурсі красоти, я вже участвувала в подобних мероприятиях, тому немножко, може бути, легше, може бути, звісно, волнення все одно присутствує. Хочу достойно представити відділ. Своє показати, що і в роддомі є красиві дівчатки. Накануні 8 марта хочеться подарити дійсно праздник колегам і всім сотрудникам. Красота і медицина – це взаємозв'язані повністю речі. А ти заходиш в палату пацієнтам, які нуждаються в твоїй допомозі. І, звісно, коли ти добре виглядиш, улыбаєшся їм, вони прямо на глазах починають горіти глаза. Головний титул «Міс Вясна 2017» отримала Олена Сітянок, медсестра терапевтичного відділення. Так само були названі переможці у 4 номінаціях. Окрім того, за дівчатами пільно сочили спеціалісти «Хрустальної німфи», щоб вибрати претендентку на місце вучениці свого центру, а потім зробити її удільниці фотосесій і модних показів. До речі, це право отримала врач-педіатр Ольга Савченко. Ганна Ковальова, Євген Макіенко, телерадіокомпанія «Гомель».